сумна статистика. Кількість хворих на коронавірус кожного дня лише збільшується. Враховуючи таку кількість хворих, у Міністерстві охорони здоров'я вкотре наголосили на необхідності дотримання протиепідемічних норм. Зараз, як ніколи, нам потрібно дотримання правил, які встановлені Міністерством охорони здоров'я. Саме в зв'язку з цим ми наполягаємо на прийнятті відповідного закону і просимо наших народних депутатів щодо застосування штрафів за неносіння масок в тих містах, в яких всі ми зобов'язані носити маски. Підкреслюю, всі ми зобов'язані. Очільник МОЗ наголосив, що контроль над дотриманням карантинних норм і ухвалення законопроєкту щодо застосування штрафів є необхідним, зважаючи на кількість інфікованих. Що буде передбачати цей закон? Він буде передбачати, що конкретний штраф за неносіння масок від 170 до 255 гривень. Причому цей штраф в МОЗі буде складати відразу, склати протокол безпосередньо на місці, а не так, як було раніше. У МОЗ всіма силами закликають уряд посилити карантин. На цьому наголосив і головний санітарний лікар України. Віктор Ляшко зазначив, що в таких умовах варто застосувати карантинні обмеження за прикладом інших держав. Сьогодні ми хочемо, як Міністерство охорони здоров'я, запропонувати уряду встановити додаткові карантинні обмеження на території України. Вони будуть стосуватись обмеження діяльності зон харчування, дитячих кімнат і розважальних зон в торгово-розважальних центрах. Ми хочемо, щоб в торгово-розважальних центрах працювали виключно магазини, для того, щоб люди могли купити необхідні їм речі і щоб це не впливало на економіку нашої країни. Також хочемо просити уряд заборонити проведення всіх масових культурних заходів. На брифінгу також повідомили, що відтепер у червоній зоні діятиме показник, за яким будуть вводити ті чи інші обмеження. І на цій території показник тестування позитивних результатів перевищує 20% від усіх протестованих, то ми пропонуємо обмежити і не дозволяти вибирати з цього переліку, який є в червоному рівні епідемічної небезпеки, протиепідемічні обмеження, а застосовувати повністю весь перелік. Наразі ж у регіонах червоної зони діють обмеження щодо роботи закладів освіти, транспорту, відвідування торгово-розважальних центрів та масових заходів. Проте роботу дитсадків та закладів освіти для перших-четвертих класів МОЗ пропонує поки дозволити. Поліна Бойко, інформаційна агенція «Погляд».